Всім привіт! Мене звати Наталія. Я викладач у навчальному центрі «Поліглот». Не знаєте, з чого почати вивчення мови? Ось вам порада. Почати вивчення будь-якої мови я радила б з будови простих речень. Для німецької мови властивий сталий порядок слів у реченнях, тому варто з ним ознайомитися. Просте речення складається мінімум з двох частин – з підмета, суб'єкта, хто щось робить, та присудка, дієслова, що робить суб'єкт. Розглянемо перший вид простих речень у німецькій мові – «Aussagesätze» або «Розповідні речення». Це речення, в яких про щось розповідаємо і які закінчуються крапкою. У таких реченнях суб'єкт займає перше місце у реченні, а дієслово – друге місце. Zum Beispiel, ich lerne Deutsch. Я вивчаю німецьку. Ich – суб'єкт, той, хто виконує дію. Lernen – дієслово. Яку дію виконує суб'єкт? А тепер трохи прикладів. Ich heiße Monika. Мене звати Моніка. Ich komme aus Deutschland. Я приїхала з Німеччини. Ich wohne in München. Я живу у Мюнхені. Ich bin 25 Jahre alt. Мені 25 років. Viel Spaß beim Lernen. Хочете знати іноземну мову? Записуйтеся на курси у навчальний центр «Поліглот».